Слідчі та криміналісти оглядають автомобілі викрадачів. На цих авто 18 грудня ввечері на вулиці 15 квітня. Підозрювані заблокували автомобіль київського бізнесмена, який приїхав з дружиною на день народження до родича. Чоловік розповів, викрадачі били та погрожували йому впродовж 12 годин. Витягли мене із мого автомобіля, при цьому залишивши дружину на пасажирському сидінні мого автомобіля. Наділи мені кайданки і пересадили у свої автомобілі. Після цього я свою дружину не бачив. Її викрали і вивезли у невідомому напрямку на моєму автомобілі. Мене возили у межах області, били, катували і вимагали грошові кошти. Після цього намагалися вплинути через мою дружину, привозячи різні відео. Чоловік каже, врятувався, бо мав другий телефон, про який не знали викрадачі. Так викликав поліцію. На місце події виїжджали оперативники, слідчі та бійці спецпідрозділу КОРД. Поліцейські знайшли викрадених чоловіка та жінку. Викрадачі втекли, розповів заступник начальника відділу розслідування особливо тяжких злочинів Віталій Гатанюк. За його словами, дружину викрадачі утримували в готелі. Її не травмували. По гарячих слідах вдалося встановити та затримати порядку 208-ї двох осіб злочинців, один з яких співорганізатор, другий виконавець. Ще в ході розшуку через півтори доби ще одного особи, яка входила в склад нападників. Встановлено, що одна з осіб перетнула в той же день державний кордон України. Дії осіб, які вчинили даний злочин, кваліфіковані за наступними статтями Кримінального кодексу. Це стаття 146 – незаконне позбавлення волі, стаття 189 – вимагання та стаття 289 – незаконне заволодіння транспортним засобом. Двом затриманим вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави – 630 та 500 тисяч гривень. Ще один організатор викрадення сам прийшов до поліції, каже Віталій Гатанюк. Організатор вчинення даного злочину явився в органи досудового розслідування на четвертий день після вчинення даного злочину добровільно. Однак, на нашу думку, це пов'язано з тим, що інше кримінальне провадження відносно нього розглядається в Тернопільському міськрайонному суді, пов'язане з незаконним обігом наркотичних речовин.